Олександр Антонюк, політолог з Києва на скайп-зв'язку. Доброго вечора, Олександре. Повертаючись до вчорашніх мітингів під Кабміном, туди приїхали підприємці, зрозуміло, люди хочуть послаблення карантинних мір, тому що бізнес стоїть, а заробляти треба. І прикметно було те, що з Кабінету міністрів ані пан Денис Шмигаль, наш земляк, ані будь-хто інший до цих протестувальників не вийшли, навіть з ними поспілкуватися. Як це відбулося? Чому, можливо, ви знаєте більше? Чому вирішили з ними не вести перемовини? Мені здається, була оголошена акція безстрокова, правда, її сьогодні там не було. Я думаю, що дивіться, насправді вчора був напружений день, я мав можливість дивитися і засідання уряду, так, і як і ви разом з вами. І, знаєте, я хотів би для об'єктивності, я думаю, що питання з організаторами акції і з ФОПами, все ж таки, питання комунікації, воно дійсно на часі, я сподіваюся, вона буде організована. Щоправда, хотілося б дійсно, щоб це був конструктивний діалог. Разом з тим, якщо ми говоримо про ФОПи, вчора на Кабміні було прийнято рішення, я хочу його зацитувати, власне. Бо сподівався, що Олег Михайлович, попри критику, скаже це слово, але доведеться все ж таки мені. Отже, вчора для ФОПів Міністерства соціальної політики було виділено 1 мільярд 655 мільйонів гривень для надання допомоги дітям, підприємцям, які обрали спрощену систему оподаткування. Тобто, щоб ми розуміли в абсолютних цифрах, це покриває 337 тисяч сімей. Тобто, говорити повністю, що уряд... його є за що критикувати, це правда, як і будь-який уряд. Але говорити все виключно про те, що нічого не робиться, нічого поганого, друзі, якщо ми говоримо про ті зовнішні виклики і внутрішні, то давайте будемо максимально об'єктивними і намагатися дійсно переводити в намову цифр і менше емоцій. Тому що негативної інформації насправді в інформаційному полі просто зашкалює. І нам до того, що у нас є пандемія і економічна криза, яка ще в нас є попереду, насправді, ще, не дай Бог, нам ще соціальний вибух. Я би хотів би також відреагувати на питання, про що говорилося, окрім урядових ініціатив стосовно об'єднання патріотичних сил. І Андрій Полтава говорив там про політику, тощо. Дивіться, товариство, об'єднуватися треба вже не тільки просто патріотичні сили, а навколо рішень. Тому що... Так, є «Слуги народу», фракція розділена на різні вектори, і ви для вас, навіть для учасників ток-шоу «Говорить Великий Львів», є не секрет, у вас часто є Василь Мокан в ефірі, Нікіта Потураєв, ви точно цих людей не можете запідозрити про російськості. Я мушу це вже говорити, тому що, знаєте, я хочу, щоб баланс... Це не можемо, можемо. Про російськості цих людей, яких я назвав. Вони примкнули до тих, хто пропагує «Русський мір», по суті, то хто вони? Давайте так. Анна Герман теж була зі Львова, і є так дуже довго, теж в проросійськості, ніхто не міг звинувати. «Слуга народу», знаєте, це відображення дійсно карти України, і воно, знаєте, є отаким, яким воно є, і з тим треба теж просто це враховувати. Так от я завершу думку стосовно рішень. У нас дійсно стоїть питання по нормандському форматі, і давайте не забувати, дійсно те, що відбулося в грудні, президент Зеленський підписав певний комуніке. Я розумію, що нам будуть викручувати дійсно руки з особливим статусом. Саме тому я говорю, друзі, давайте об'єднуватись над цим моментом, коли ми повинні для себе прийняти рішення, що нам робити з окупованими територіями. Для початку нам потрібно окуповані території дати їм єдиний юридичний статус. Я вже про це говорив, хочу ще раз наголосити. Один з варіантів, який я особисто бачу, це включити ОРДЛО до складу Автономної Республіки Крим шляхом закону про адміністративний територіальний устрій. Вийти на нормандський саміт, це повинна і опозиція, і та частина «Слуг народу», це артикулювати для того, щоб влада почала діяти в власне тій парадигмі. Це дозволить нам на нормандському саміті, на всіх міжнародних майданчиках задекларувати, ми виконали мінські домовленості. І формула Штайнмайєра стає для нас прийнятною і логічною. Так, Російська Федерація точно на це не піде. Ми це того свідомі. Але, друзі, це дасть нам запобіжники, назвати речі своїми іменами і привести ті території в статус окупованих. Тому що Донецьк, який буде частиною району Автономної Республіки Крим, підпадає не тільки під Конституцію України, а вже під
ту міжнародне визнання окупації Криму. І відповідно далі за все, що відбувається на території ОРДЛО, несе відповідальність виключно Російська Федерація. І не дай Бог, звітам буде іти обстріли по нашим позиціям, ми не станемо вже говорити, що незаконні збройні угрупування здійснили обстріли. Ми будемо чітко на весь світ заявляти, що Російська Федерація здійснила збройну агресію обстріл по українським територіям з окупованих територій України. От на цих от формулах я намагаюся артикулювати, що об'єднуватись треба на конструктивних і зрозумілих однозначних рішеннях, які би вони болючими не були. Зупинимо цей момент. Далі почнемо думати, яким чином повертати ці території, тому що повертатись вони зможуть тільки в комплексі і під єдиною юридичною базою. Тому що ще один законопроект, який не був прийнятий в попередньому скликанні, хоча про це декларували представники Народного фронту так точно, це закон про колаборацію. Це теж іще один з варіантів, чому нам це заважає сьогодні здійснювати цю політику україноцентричну, яку ми і ті виклики, які ми маємо сьогодні всередині, і про які говорить Олег Михайлович Синютка стосовно п'ятої колони. Так якщо б цей закон був би в дії, то повірте мені, представники ОПЗЖ би дуже би добре фільтрували те, що вони публікують в інформаційному українському просторі. Дякую, Олександр Антонюк, політолог з Києва, був з нами на зв'язку. До пана Полтави, то останнє запитання, і потім вже будемо в студії нашій підсумовувати. Україноцентрична політика, що прозвучало зараз зі слів Антонюка, як ви гадаєте, вона в якійсь взагалі формулі, форматі можлива зараз? Слухайте, я хотів би прокоментувати взагалі цю от заяву. Кажуть, що якби у нас буде проблема економічна, да, там, і треба об'єднуватися. І я просто хочу наголосити, що у нас проблема економічна через те, що у нас проблема владна і управлінська. У нас не можуть знайти міністрів призначити, тобто ця влада не може знайти. І якщо вже така пропозиція, самим стрельнути собі в ногу, легалізувати ОРДЛО, зробити його автономію, приєднати до Криму, ну давайте тоді і Київ приєднаємо до Криму. Андрій, я хочу ще раз наголосити. І будемо казати, що у нас ці проблеми... Що у нас їх проблеми в Києві, Андрій, через те, що Київ належить Москві. Ну, навіщо Андрій, це робити? Послухайте уважно. Що ми, у нас є Луганська і Донецька області. Андрій, частини послухайте. Цих областей окуповані. Що тут незрозуміло? Там є незрозумілі угруповання, які не визнані ніким, в тому числі і Росією. Якби Росія хотіла визнати, вона приєднала б, так як Крим вона приєднала до своєї, якої там, Краснодарського краю, точно так вона приєднала б ці області вже давно. ОРДЛО. Андрій, чому ж вони приєднують? А ви хочете зробити подарунок? Ну, якщо ви говорите одночасно, дуже складно. Давайте Андрій, а потім Олександр додасть. Ну так дайте мені добалакати, дійсно, що перебувати. Вас вислуховує свіж бред, що ви розказували тут. Ви хочете їм зробити подарунок і приєднати до Криму і ще зверху бантик пов'язати. Є ідеальна ще раз кажу, тактика по поверненню цих територій. Треба Росію давити санкціями. І треба, щоб пан Зеленський кожного разу казав, верніть наш Крим, верніть наш Донбас, заберіть звідти тут найманців. А ви, по факту, пропонуєте легалізувати ці терористичні угруповання. Ну, як це ні? Кого? Немає ніякого. Зрозумійте, не існує зараз такої структури, такої області, як ДНР, ЛНР. Немає такого. Навіть Росія їх не визнала. А ви хочете зробити щось таке, приєднати це до Криму і легалізувати разом з Кримом? Навіщо я вам роз'яснення? Бо мені здається, дивіться, ви перейшли знову ж таки в глуху атаку. Вам треба просто, ви не почули головного. Ще раз говорю, я говорю про окремі райони, окуповані райони Луганської і Донецької областей. Ми не ліквідовуємо, я пропоную не ліквідовувати Донецьку і Луганську область. Ми говоримо речі назвати своїми іменами. Я вам просто хочу просто нагадати випадок 30 серпня 2015 року, коли були спроби, як ви говорите, цю тактику здійснити під Верховною Радою, загинули поліцейські. Давайте не забувати, що от саме оцей Мінський домовленості, да, і навіть оцей недіючий, точніше, або цей закон про особливості здійснення місцевого самоврядування, це є, знаєте, ця пастка, в яку ми були вимушені піти і потрапили. Тобто я пропоную зараз вискочити з цієї пастки, ще раз називаю, є Автономна Республіка Крим. Це є передбачено в Конституції України. Ми керуємося
Конституції України. І я не пропоную вносити змін до Конституції України. Я чітко говорю, шляхом території закону про територіально-адміністративний устрій, де ми пояснювали з преамбулі, прописуємо, що у зв'язку з інтервенцією Російської Федерації на території України шляхом анексії території, а також ефективного управління, а також передбачено Мінськими домовленостями, далі по тексту, ми включаємо Донецьк і окуповані території Донецька і Луганська, склад Автономної Республіки Крим. Це нам дозволить зберегти санкції, тому що жодна західна країна не опротестує наше рішення. І таким чином ми знімаємо будь-які шляхи спроби перевести Україну з унітарної України в федеративну. Тому що, як не дай Бог, хоча б буде якась на йоту передбачена Конституцією особливий статус будь-чого, якого-небудь району, ми отримуємо незворотні процеси. Це відкол Закарпаття, в нас почнуться процеси в Одесі, в нас почнуться процеси на Буковині. І ви, Андрій, повинні цього розуміти. Тому от коли я говорю про такі кроки, є політичні такі от фінти. Тому що Російська Федерація саме грає такими правилами. Ми чесним шляхом з ними не зможемо виграти цю війну. Мій шлях, коли ми говоримо, що ці території стають, тобто визнаються окупованими, ми знімаємо з себе соціальне напруження. Більше цього, ми чітко вибудовуємо кордони і вимагаємо повертати ці території в одночасі з Донецьк, Луганськ і Крим разом по одному єдиному, перепрошую, законодавчій базі, тобто яку нам ще треба буде підготувати. І саме я вже не можу терпіти, я ще раз пояснюю. Росія не визнає участь взагалі в цьому конфлікті, війні, чи як вони називають. Пане Андрію, ви вмієте дискутувати з людьми по скайпі, то для вас взагалі звичне середовище. Насправді ефірний час вже завершується. Я розумію, але це дуже важливо. Важливо, ми чуємо вас, ми чуємо пана Олександра, в нас є дві позиції, ми також слухаємося. Щоб не зрозуміло. Росія не визнає взагалі свою участь в війні. Ну, так, Росія не визнавала, що їх це не їхні були зелені чоловічки в Криму. Але дякуємо, ми ж вам дякуємо вам, панове, дамо студію наше слово, а ви, будь ласка, ще залишайтеся.